І вночі, і вранці рашисти не залишають у спокої Харківщину. Чергових ударів завдали по двох районах міста, а також по Чугуївському району області. Російські терористи нищать інфраструктуру, будівлі, мирних людей. Кожен такий злочин ретельно документує поліція. Докладніше про роботу правоохоронців поговоримо з керівником головного управління Національної поліції в Харківській області, генералом поліції третього рангу Володимиром Тимошком. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, ракетні обстріли по Харкову та області не припиняються. Ми про це знаємо і чули. Ми знаємо, що вибухи лунають по кілька разів на день. Ми знаємо, що за добу на Харківщині задокументовано понад 50 фактів руйнувань житла, підприємств, там інших об'єктів. Втім, ми не знаємо, яка на тепер оперативна ситуація, де зараз найскладніша ситуація, по яких об'єктах гатить ворог. Будь ласка, якщо можете, розкажіть. Ну, по-перше, активні бойові дії продовжують тривати, в тому числі майже безперервні обстріли в Золочівській громаді, Дергачівській громаді, Липецькій громаді, Вовчанський напрямок, це напрямок Харків-Старий Салтів, Чугуїв. Останні два тижні підвергається артилерійським обстрілам майже цілодобово. Далі це напрямок Барвінково, Балаклея, Ізюм. Тобто фактично з трьох сторон міста і області тривають активні бойові дії і постійні обстріли. А крім того, постійним обстрілам піддається саме місто Харків. Причому це здійснюється щоночі в період з 22 до 5 ранку. Сьогодні, зокрема, вночі близько 2 ночі, 2:30, було завдано ракетного удару РСЗО С-300. Був зруйнований навчальний заклад. Це вище професійне училище номер 6 міста Харкова, в якому було потрапляння 4 ракет. А крім того, близько 4 годин ранку був заданий удар ракетою «Іскандер». На жаль, ми можемо констатувати, що руйнація об'єктів інфраструктури відбувається практично щоночі, щодня. Пане Володимире, існує думка, що рашисти, мовляв, можуть взяти Харків, але лише якщо від міста залишаться самі руїни. Як вважаєте, це і є мета руйнувань, мета обстрілів? Мета рашистів – це, безумовно, зруйнувати все, що є доступне для житла, для роботи в державі. Це моя думка особисто, що вони знищують саме можливість жити на цій території, працювати на цій території. Що касається, якщо казати про їх мету взяти Харків, це не збутня їхня мета, я можу вас запевнити, Харків вони не візьмуть ніколи. Про це треба взагалі не казати. Харків ми не здамо, буде оборонятися, і це не здійснена їх мрія. Добре, ближче вже до вашої безпосередньої сфери обов'язків. Як змінилася криміногенна ситуація в регіоні із початку війни? З початку війни ми слід констатувати значне зменшення злочинів загальнокримінальної спрямованості, побутових злочинів, таких як сімейні сварки, скажімо так, злочини на побуті, побутові, саме побутові злочини. З чим це пов'язано? По-перше, це виїзд населення з міста та області, значна кількість внутрішньопереміщених осіб. По-друге, я вважаю, мабуть, що це все ж основне, це сам наш народ. Наші люди проявили себе з 24 числа націю з великої букви Н,
людьми з великої букви «Л», один одному допомагають. І якщо щось було можливо до 24 лютого, то я можу констатувати, що зараз люди об'єднані. Зменшення кількості злочинів ми констатуємо не в якомусь там процентні, в рази. Тобто в зрази. Деякі види злочинів взагалі зійшли на нівець, просто до нуля. Наприклад, за останні 3 місяці ми не констатуємо жодної кваліфікованої квартирної крадіжки. Тобто це крадіжки, які вчиняються шляхом підбору замка, ключа, тобто, скажімо так, в лапках професійними злодіями. Жодної. А чи вдається вам знаходити та затримувати колаборантів, тих, хто підтримує росіян, тих, хто сприяє захопленню, можливо, навідників? Не тільки вдається, ми маємо позитивні результати. Скажімо так, поліцейські націлені і в першу чергу на ці саме злочини, на цих осіб. Ну, можу вам сказати, що декілька днів тому нами була затримана особа, яка з 19-го року є активним агентом Федеральної служби безпеки нашого, скажімо так, в кавичках сусіда, я не знаю, як зараз треба назвати, бо будь-яка назва цієї території, яка з нами поруч знаходиться, не є лексичною. Він наводив ворожу артилерію на об'єкти саме інфраструктури. Нами встановлено декілька точних фактів, на що саме були наведені і які саме координати були їм надані. Ми можемо констатувати, що нами доведено, що в результаті цих обстрілів були жертви. І він такий не один. На жаль, не один. А що найчастіше стає цілями російських диверсантів? Ну, звісно, якщо ви можете це сказати. В місті найчастіше це школи, дитячі садки. Щоночі ми констатуємо попадання в один чи два таких інфраструктурних об'єкта. Ми вважаємо, що так ще до жовтня, листопада в Харкові зовсім не залишиться школ, в яких можна буде навчатися. Тобто б'ють виключно школи, дитячі садки, навчальні заклади, декілька вишів наших зруйновано або повністю, або частково. Як ви знаєте, Харків – це місто студентів, дуже значна кількість навчальних закладів, однак на теперішній час всі вони є об'єктами обстрілів. Незважаючи на те, що супутникові дані говорять про те, що росіяни посилюють навколо, на межах Харківської області свої угруповання, успіх росіян на Харківському напрямку маловірогідний. Це висновок Інституту вивчення війни. І водночас окупанти можуть спробувати закріпитися в регіоні до референдума свого цього. Що це їм дасть? Наскільки стратегічно важливим є напрямок цей для рашистів на сьогодні? І чи достатньо в них ресурсу, бодай для спроби піти на Харків знову? Те, що Харків – це для них лакомий кусок, це сумніву немає в цьому жодного. Харків – це велике промислове місто, це місто, в якому сконцентрована значна кількість нашої економіки, і тому це стратегічно для них важливо, це так. Що касається, чи будуть вони намагатись закріпитись, так, будуть намагатись. Що касається того, чи залишаться вони тут, ні, вони тут не залишаться. Тому що 100% ми будемо вбивати їх з власної території. Жодних сумнівів в цьому будь-яких немає. Що касається референдумів, я хочу вам нагадати, що Україна, як
частина міжнародного суспільства, є також і частиною міжнародного правового суспільства. З 2014 року Росія вийшла з будь-яких міжнародної правової спільноти. Я кажу правової. Ну, якщо вони завтра, скажімо, признають Харків своєю територією, це буде так? Чи як ми будемо на це реагувати? Ніхто не визнає. Якщо вони завтра почнуть визнавати закони Хамурапі, що, в принципі, вони і роблять, чи це буде мати для нас якесь значення, правове чи юридичне? Абсолютно ні, ніякого. Значення це немає. Там будь-які референдуми, чи що вони там придумають, чи якщо вони там захочуть оленя зробити власним гербом, ну це їх бажання. Це їхні проблеми. Погоджуюся з вами абсолютно, пане Володимире. На жаль, часу вже замало. Мені дуже було приємно з вами розмовляти. Це Володимир Тимошко, керівник головного управління національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу, між іншим. Пане Володимире, я вам дуже дякую. На все добре. Вам дякую, гарного вечора. Гарного вечора.